В одному з ліцеїв Уманської громади відкрито новий комп'ютерний клас. Усе для ефективного проведення уроків та більшого зацікавлення дітей в еру смартфонів та інтернету, повідомляє прес-служба Уманської міської ради. Ми розпочали працювати з тривимірним редактором Blender, а зараз ми вивчаємо бази даних Microsoft Access. Нове обладнання та нові комп'ютери дають нам змогу нормально працювати з цими програмами і вирішувати всі складні питання. В нашій школі нове обладнання в класі інформатиці, воно допомагає нам набагато краще навчатися. За допомогою нього ми навчаємось швидше та якісніше. Роботи з облаштування комп'ютерних класів у гімназіях та ліцеях громади тривають, каже міський голова Ірина Плетньова. Наші діти – це наше майбутнє. Учні повинні навчатися в комфортних, гарних умовах. Сьогодні ми з вами знаходимося в одному із ліцеїв нашої громади, де відкрито новий комп'ютерний клас. Тут зроблені ремонтні роботи, придбані нові меблі, придбані нові комп'ютери та мультиборд. Це дасть змогу дітям краще навчатися та розвиватися.